8 січня. Сьогодні згадуємо святих 10 мучеників, що в Криті. Усі ці мученики були мешканцями острова Крит, хоча походили з різних міст. Вони називалися Теодул, Саторник, Єнпор, Геласій, Євникіян, Помпій, Зотик, Агатопус, Василит, Єлевалест. 30 днів їх мучили, як найжорстокіше. А коли мучителі виявилися безсилими і не змогли змусити святих мучеників зректися Христової віри, тоді їх усіх було стято мечем. Сталося це за гонителя Деція. Мощі святих мучеників згодом було перенесено до Риму. В Царгороді їх пам'ять звершували у церкві святого Стефана. У цій місцевого собору, який відбувся на Криті 458 року, у своєму листі до імператора Лева I Великого стверджують, що їх острів за тих часів убезпечений від усякої напасти завдяки цих святих мучеників. Дорогі в Христі, брати і сестри, чуваємо в молитвах, чуваємо у вірі і за прикладом цих мучеників несімо і ми добре слово до Божого народу.